було звільнено вже бувшого директора центру, тому до логічного завершення ми цей етап довели. Ігор Анатолійович, я не помиляюсь? Ні, розпорядження номер 16 від 25.01 Гавриленко Валентин Вікторович звільнений з посади. Ну, тоді я можу сказати, що робота і депутатів минулої каденції, наших колег, які розбиралися з цим питанням, була недаремною, і в цьому плані ми дійшли до логічного завершення.